Поки Трамп показово демонструє легковажність, громадяни США іншої думки. Так, на борту літака, який прямував із аеропорту Фенікса, чинилася бійка, бо один із пасажирів відмовився надіти маску. Відео зняла одна із пасажирок. Чоловік не відреагував на прохання бортпровідника одягти маску. З ним почав сваритися інший пасажир. Врешті дійшло до штовханини. Втрутилася поліція, порушника карантинних норм вивели з літака.